шансів спробувати таки зробити, змінити, знаєте, взяти так стерти гумку, та, той нулик і зробити з нього одиничку. Чи вийде в них це зробити, зараз глянемо, і будете ви за цим спостерігати під коментарі Дабл Капучино і Алло, Миколайович, ти тут? Алло, так, привіт, ти так. Петрович, дійсно? Ні, то есть перший ти був Петрович, зараз Миколайович, а в третій буде ще хтось, щоб люди такі, так, хто це зараз коментує? Що ж, і таке, бо сидять, знаєш, то в чаті, як сонні мухи, ніхто нічого не пише, і типу нічого не роблять. О, зараз ще я рамку не приберу, там пф. Таке почнеться, таке почнеться. Вони чилять, вони під наші такі чоловічі голоси починають чилити і відпочивати. Знаєш, ми для них як АСМР вуха. У них аж мурашки по тілу, я впевнений, у наших глядачів, тому дійсно фоловтеся на наші соцмережі, і буде для вас побільше такого якісного чоловічого контенту, так? Поїхали. Ти зараз мене це не прописує, я не поняв. На секунду відволікся, тож якийсь чоловічий контент. Ми, так, чекаємо, ми досі на Твічі? Так, так, все добре. Так, це щось небезпечно. Угу, осуджую. Про всяк випадок, що в нас? А у нас з'являється Razer та Марсі. Ну що, Razer, напевно, все-таки для Амара? Він це завжди для Амара, в більшості випадків. Так. Полюбляє так з блискавкою ходити грати по обличчю БТО опонентів. До речі, варто зауважити, Амар саме на капітані. Саме він і пікає зараз. Так. Ну, мені здається, Міша крує. Він постійно це робить. Так? А, я думав, все-таки Міша більше пікає. Думаю, ну, тоді вони це, але ніби Амар цим займається. Угу, все, зрозумів. Ну і ти подивись, Альянс, з'являється у них тіні і з'являється Skywar Mage. Ось це, напевно, для мене такий, знаєш, я бачив його купу разів в пабах, от на просцені він, ну, мені якось не дуже полюбляється. Все-таки доволі таки сильний персонаж, так, з однієї сторони, а з іншої, ну, слабенький, та нагадує мені білку з минулої гри. Коли ти, ну, класно демедж даєш, але потім тебе отак просто беруть, хапають за ноги і тягнуть в кущі, і вон, починають бити. Так, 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 в кущі, за ноги, це вже почався чоловічий контент, чи що? Все, добре, не буде ніякого чоловічого контенту. Тобто не буде, я тільки зацікавився. Давай, не треба. Я тільки зацікавився, що почалося. Ти спочатку, ну, показав мені бутерброд вкусний, а тепер забираєш. Давай не будемо так, не роби більше. Ні, насправді мені здається, що там питання не конкретно, знаєш, в білці. Там в глобальному, якби, ну. Це скільки ліжками не совай, якби, та, а бордель все одно щось не робить. Тому, якби, тут проблема не в героях, а в сетапі в загальному. О, нормально, нормально. Варлок для Міші. Ось цим оком, яке зараз посередині його живота, він не буде смажити альянсів, мені здається. Ну круто, ось мені подобається, як оджи, вони пікають доволі таки і нестандартно, як для опонентів. Це завжди, починаючи з перших там інтів, мажорів переможних для оджи, вони завжди відрізнялися від будь-якої команди. Те, що вони постійно набирають таких героїв, яких Бог знає хто, навіть і згадати не міг. Варлок зараз суперметовий. Ну так, я розумію, але в тому плані, що взагалі отже у них така стратегія гри неординарна. Ми будемо заплутувати своїх опонентів і набирати таке смачненьке щось для себе. Типу, дивись, Ніко Бейбі відкривається, тепер буде на скакуні грати. І Enchantress, я думаю, що тут саме для Араміса. Ладно, я не буду, ти дивись, ти далі тут сам, я вже далі не буду це дивитися, тому що тут вже можна так, чат, дивіться, запускаю вам префайером предикт, да? Просто, якщо ви чуєте мій голос, довіряйте йому і просто лийте все на Альянс. Дякую, до побачення. А Котал з'являється зараз. Не лийте. От, бачите OG, лийте на OG. Якщо ваш не лишилося там поінтів, да, на каналі, у вас є їх там 10, да, 20, просто киньте на Альянс, щоб, ну, хоч не так образливо було. Ні, я просто дикий... І, ну, не хейтер інчі, але я просто не розумію. Для мене герой після лейн стадії помирає. От, тим часом, як Варлок і Марсі супер імпактні. От, і Бандама, і Големом, Марсі баф має класний, обидва причому, да, і герої кльові. Для мене інча після лейн стадії прям, не знаю.
Таке собі. Можна кидати списа і йти просто відпочивати, пити в таємну лавку пивко. Або просто пивко пити, ну, і без лавки. Так. Просто... Ну, до речі, знаєш, Енчат, до мене такий персонаж, який просто на півтори задувки від котла. Ну, що, да. Так, приїхала собі, прибігла і побігла. До речі, альянси банять Джиггернаута. Ух. Це, напевно, Нікобей би зрозумів, що в нього не пішло, можливо, у Юрагі піде, ось це він боїться. Ну нічого, я думаю, що для альянсів, ну, знаєш, судячи з того, можливо, це їх короночка, ми ж не знаємо. Це заготівочка для них зараз, і вони будуть намагатися... Як ти сказав, що це для них? Заготівочка. Ага, от, власне, от, да. Так. Угу. Ти правий, ти правий. Ну, що зробиш? От коли беруть цього, інчу, так, хочуть ніби... позонити лінію, да, повбивати лінію з кріпом, щоб інча прийшла, і так далі. Чому умовно не взяти того самого байна, який зробить, ну, грубо кажучи, те саме? Типу, купа хп, купа статів, він ходить, тебе постійно це бісить, той бринсап, це сліпом і тому подібне. І потім, да, байн там купить якусь книжечку, юзає смокс, там за флейнером з четвіркою, опа, і кіл зробили. То, що в нього є гріп, якби є, наприклад, типу, да, важлива кнопка, сорі, БКБ стан. А інча така прийшла, тут зараз на неї буде бігти Разор з БКБшкою, а вона така... помирає. Споньк? Да, споньк і помирає. Да, біжить інча, каже, там Разора багато, і помирає. Ну, типу... Подивись, як цікаво у джим. Вони банять Войда. Вони все-таки думають, що це буде... Нікобейбі на воді, ну я думаю, що для Нікобейбі вже персонаж зняти, хоча можливо там Eternal Sadness грає у нас на ЦК трійці, Віха буде на тіні. Це для мене занадто розумно, як для альянсів, мені здається. Ну чого ти вже так? Ти вже занадто розумно, ну, звичайно, в альянсі зараз все погано, та? Але давай, типу, не будемо вже так. Ну все, не хейтимо, дійсно. Альянси дуже крута команда. Вони грають 0-11 в групі. Нагадаю, на останньому місці отже мають статистику поки що 9-2. Але якщо вони зараз програють альянсам, буде 9-3. Це вже буде цікаво. У OG, я вже думаю, роблять візи, всі ці речі вже стартують. Вже на низькому старті. Я думаю, хочуть. Ну, до речі, знаєш, я побачив, хотів би подивитися на мажорі, так? Ну, OG, я думаю, вони вже пройдуть. Ось Na'Vi OG в фіналі. А хто? Na'Vi OG. Та ти, я бачу перший раз на цій трансляції, так? Да? тут не можна, тут, ні, дивись, тут не можна казати Na'Vi, типу, voice, ну, прям голос. Це розумію. Ні, ти зараз тобі, звичайно, перший раз пробачить, так? Да? Але, ну, маю на увазі, що трохи тихіше, ти вже знаєш. Це не зрозумів, я не буду. Добре, поїхали, давай, останні піки. Куди? Що в нас альянс? Так, що в нас альянс? Добре. Ну, судячи по інші, Бог його знає. Розумію, такий у нас релакс матч, знову такий другий намічається вже. Не, ну, зараз, можливо, буде якийсь герой, типу Флекс Тіні, Флекс ЦК, в них два герої зараз вже йдуть на три різних лінії. Хочуть подивитися трошки на Last Pick OG і щось під цей, щось собі підсвапнути, але, ну, ну не знаю. Якось фіздемеджу OG не вистачає просто. Ну, Разор є, так, непогано, але ось... Я би хотів ще міні-станів якихось, знаєш. Типу, бо в Марсі є тільки Діспоуз, Варлок без стану, Разор без стану, Котл теж без стану. Ой-ой-ой. Я думав, знаєш, чого про візажа? Другу гру в ряд, Амар банить Бруду. Я відразу думав, що Саднес грає на чомусь, на грізюці такий. Візажу це на ластпік, Бруда на ластпік. Так, у нього 27-й левел Бруда, якщо я не помиляюсь. Ну, тим більше, да? Тому, коротше, типу, та, оце, я думаю, він шарить на отаких брудних героях. Що, це візаж. Ну, це він може бути і для Віхи, Віха теж грає на візажі. Найцікавіше. Я думаю, що таке, що... Все-таки дадуть тіні, так. Макака. Це вже смачно. Ну, а чого макака цікаво? Ну, до речі, він перебиває ЦК нормально. Ну, хоча... Ні, так, ні, я конкретно ще про лейн стадію думаю. Блін, ну, який вміщик, шикарний сет на Варлока.
До речі, він у нього давно, вже не на спочатку, як я його бачив в OG, вони брали колись в перших матчах з Мішою, я слідкував за тим, як Міша все-таки вліється в цей колектив. А я якось, ну, блін, як круто виглядає, mm-hmm. прям, ну, палка така собі, типу, от. А в загальному цей. Ну, палка, як у Манкі Кінга, до речі, стандартна, я маю на увазі. Ну, цікавий все одно мені Макака, бо, ну, взагалі по грі виглядає ніби не... В3-3-мідовий Скай. Чому? Я реально, ну, мені реально подобалась лінія, типу, Sky Visage, ні? Заповільнення, ну, там, чи починає відсмоктувати візаж, так, там, ну, я маю на увазі, душу. І ти потім... не продовжуєш. І макаку можна буде забирати. Ну, я цього не очікував. Все-таки думав, Віха буде на тіні, знаєш, виглядає якось краще. Ну, тут, до речі, Віха буде забирати Бізіема. Як не крутий, я думаю, на лайн-стадії, якщо там Бізіем не буде підставлятися, так, не буде кілів. Ну, а я думаю, що на шостому левелі у Бізіема повинно відлетіти. Тінь, як мінімум, піти в таверну. А там, як дід той захоче чи ні, буде видно. Ну, чесно кажучи, все-таки знову все буде залежати від того, як дадуть пофармити Амару та Юрагі. Якщо Амар вийде знову-таки на 15-й хвилині з якимись там драмами, чим там іще можна, Сенчкая, тут, я думаю, не згодиться, БКБшкою якоюсь, та й все, то, я думаю, на цьому кінцева буде. Думаєш, так? Да? Думаю, так. Okay. От і подивись, гра попередня Юрагі 1-1-6. Не пішла, напевно. Не пішла, напевно, так, що предикт я запустив, рамку не перебрав. Не перебрав. Так, тут різні ще хакерські двіжухи, чікс, чікс, чікс. Чат, ну що, починаємо потихеньку спостерігати за другою грою. Першого Best of 3 в європейському дивізіоні на сьогодні. Це OG проти Альянс. Бачимо тут маленький такий чотирикутничок, ромбичок, якийсь, щось таке, якась біда. От, це означає, що OG першу гру виграли, Альянс вже класично першу гру програли. От, ну і будемо дивитися, чи камбекнуть цю гру Альянс і чи підготували якесь, в принципі, цікаве, власне, карате. От, Альянси, от, гра Альянсів в загальному, да? От реально дуже схожа, знаєш на що? На мої стріми. Там те саме. Там, коротше, типу, ну, там прям бух. Навіть в Альянсів краще, я б тобі так сказав. Ну, прям реально. Ну, до речі, зараз пауза така у нас. Напевно, технічна все-таки у Стомане знову. Ну, якось у Альянсів знову починається друга гра, знову починається з паузи. Це... А щось там перед тим та лагало, щось незрозуміло. Щось там не це не. Не ясне. Ну, буває. А зараз чому пауза? А, о, повернулася інчантра, окей. Mm-hmm. Тут знову такі проблеми. Ну, пішли лаги дійсно у хлопців. Чекають вони поки що. Що сказати, лайнап у нас Варлок та МК проти лайнапу, так розумію, Тіні та Enchantress. Усе цікаво. Чи не... А, яка Enchantress? Господи, Вісер, що я зараз розповідаю? Mm-hmm. Enchantress піде на п'ятірочку, так. Арамис піде разом з Візажем. А, чи нормальний це лайнап? Не знаю. Обличчя буде, мені здається, у Тіні теж тріскатися. Варлок буде пробувати. Так само і Юрагі, який буде, я думаю, пасивочку. Ну тут зазвичай, коли ти стоїш проти такої лінії, типу Варлок, там Абадон, щось типу такого. Воу. Смачно. Оце залагало. О, розлагало. Цей, зазвичай, коли ти стоїш проти такої лінії, яка має багато регену, ти хочеш в більшості на свій фарм грати. Звичайно, типу, якщо Міша десь підставиться під тіні викине на візажа, то, в принципі, можна вбити, але, ну, все одно. Все одно дуже важко грати проти такі штуки. Ну і подивимося, насправді, за витратрив міду. Я мідово Sky останній раз бачив, напевно, що від команди, яка теж зараз це OG, на ньому грав Topias. І це, напевно, останній раз, коли я бачив компетитив в грі Візажа, а так, в принципі, ні разу. Ну, Візаж, ти маєш на увазі Sky, точніше, так? Ой, Sky, дивився на одне, думав про друге. Ну, Sky, до речі, ну, він мені подобається тим, що так бьорстати, класно. Ну, але, ну, герой сам по собі такий неприємний, але я маю на увазі, що в мідгеймі та в самому
Йому доведеться дуже-дуже важко переживати файти 5 на 5. Тим паче, там є голем, там є та Марсія, яка буде просто застрибувати. Я думаю, Пір'я виривати буде віхи. Ну, подивимося дійсно. Бізієм на міді на котлі круто. Мені подобається і сам плейстайл Бізієма, як він відіграє на кожному з героїв, кожному з персонажів. Тому я думаю, що від Бізієма чекати поганої гри не варто. Так само, як і від Амара. Там The Flower. The Flower. А був класний твіт від Міші в кінці попередньої серії, що дякуючи Амару і Юрагі, вони виграли цю гру, і там Бізієм таки лишає коментар, типу, ну, як цей мем з Коліном Фарреллом. Ах, ну да, ну да, пішов я. Далі. А він там класну серію показав, він там взагалі дуже мало разів помер, якщо не помиляюся. От, прям дуже прикольна була гра, так, типу, мемно, скажімо так, трошки протролили одного, але таке, тут Ніко Бебі вже трохи забирають в нього демейджику. Ну, з Марсі тут, до речі, виглядає доволі непогана лінія. Більше коли Марсі, от Марсі левел 3, і це прям буде жесть, бо сайдкік, стан, цей баф прикольний, в загальному чудово, чудово, мені подобається. Я вчора плеїв на Марсі. От, хороший герой. Навіть гра в лейт затягнулася. Прям, що я взяв 25-й левел. Ну, звичайно, в певний момент відчувається на супорті якась така нестача якихось артефактів. От, бо ти, типу, супорт, да, і там якось тебе прям сильно пробивають. Але в загальному все одно доволі приємний герой. Початок гри, от, мід, early game, грати з Марсією прям суперово. Та й згоден з тобою, дійсно. Ну, ти знаєш, мені подобається лайн. Все-таки ЦК НЧА теж непогано. Зараз, якщо Стомана не піде та візьме собі якусь там крипчика заповільнювача, і все, і буде бімба в цій ситуації. Для... Тому що Ніко Бейбі є стан. Ніко Бейбі, якщо там випаде стан на 2 секундочки, можна буде рейзера забрати. Бачимо, рейзера так скажу. Просідає. Стоманен сам забанив хардкемп, щоб вони не пулили, розкачався через пемпетус. Хоче просто на початку от похарасти, він привіз собі ще мангосів, в нього 4 цих, 4 рамки, згадав про рамку, як чат, 4 манго, от, і він буде хоче коротше битися, він не хоче цей, скажімо так, Стоманен, боються далі, Ніко Бейбі. Ну, ні-ні-ні. Так, окей, що там на інших лініях? Бізієм на Гендальфі. Бізієм на Гендальфі ідеально рівний кріпстат з В3-3. Ну, тут Гендальф має нормально собі стояти. Не думаю, що Скай його вб'є. Просто з рахунок того, що нереально багато мовспіду і важко його все-таки за це. І от, що ботлінія? Ботлінія. Ну, просто цікавила відповідь МК. З однієї сторони, вона мені сподобалася в тому плані, що МК потім буде сидіти на дереві. От. І... інколи навіть на коремка брали на 15-му правий талант на дальність, от, або на 10-му до 50% до огляду тріденсу, да? І він може бачити візажа, який, от, якщо буде якийсь аганімчик, да? Щось типу такого. От якось його так підловлювати. Це, в принципі, непогана відповідь, але конкретно лінія ще. Ну, лінія, що нормально, 16-3 проти 12, візажа теж є якісь кріпи. Правда, тут в Юрагі якась нереально велика пачка настакалась, окей. Але вже зараз може, на візажі, зараз як продемонструє нам свою гру, ми будемо в шоці. Ну, дійсно, візаж доволі таки непоганий, але чи вдасться йому потім, знаєш, цей нетворс, цей кріпстат, онлайн, який йому дають, ну, як це реалізувати, буде доволі таки цікаво подивитися. У нас Араміс, до речі, вийшов погуляти. Ну, він непогано вийшов. Зіграв префайером, дефолтний мув від котла у Міша. Ну, тут у Джі читають гру на 7 років вперед. Він класно зробив на Арамісі, прийшов оце, типу, котл стакати, от, а він прийшов на тініку, потім, можливо, поконтестити ці стаки. Міша просто зрозумів, куди пішов тіні, що сам прийшов під стак, ну, просто варт лихий граунд. Є тут ще один, звичайно, варт, але він скоро закінчиться, тільки там хвилина лишилася. От, і класний був мув від тініка, ну, але... Ніко Бейбі, вихід, до речі, там кентавр півобличчя з'їдає у Амара, але Амар виживає в цій ситуації, ну, Ніко Бейбі майже пробили. За рахунок того, що Марсі проюзала всі свої спили, діспоз та ребаунд, так класно. Ну, ще би, знаєш, зараз Ніко Бейбі, будучи Хоскнайтом бросок дві гіляки, 900 хп, ще би фідив. Це був би... Він може, звичайно, тут якби я не применшую його можливостей.
і так далі, от, але він міг би це зробити. Там, до речі, глянь на Арамісу. Вежа. Вежа дала 5. А кому? Бізієму, тільки от, що було. А, ну от, бо це друг Бізієма, цей тавер. Араміс вирішив, що так, візаж, це все, звичайно, добре, але піду в мід. Ну, подивимося, так, на Бізієма, Араміс, бодіблок, це ФБ. Гарно, гарно. Непогано, він все-таки виходив своє, оце ходив, молився, бився лобом в землю і глянь. Спрацювали, тепер на боті. Візаж, ну, візаж просто за ігри вчили, відходить. Це все добре, але ММК 30 на 10 кріпстат, ну 30 на 9, і візажа 18 кріпів, він сильно менше кріпів вбив після того, як пішов тіні. Це, в принципі, очевидно, і тут Міша прям супер його душить. І в нього вже відразу на візажі такий білд, типу, з Транквілою, першим артефактом. Ой, 10-11 хп! Калькулейтед, прям такий серйозний. Я думаю, він вже трошки так, ну, капля поту почала трошки стікати по лобі. Араміс. А як вони, хочуть його вбити? Зібрати тут було нереально. Ні-ні-ні, це щось таке, не знаю, дивне. Контролю немає, отже, ось це дійсно, як ми сказали, проблема є з тим, що немає контролю, немає станів. І на Амара пішов вихід, ну буде станчик зараз від Нікубеєв, чи він його витратив. Ні, все-таки станчику немає, перед цим давали. Тайга на 100, ну тут якийсь захил просто... Немає його, нульовий захил. Ну, але все-таки виживання, як проблема у Стомана не з'являється. О, вихід від віхи! Чекай, та, там витри-три біжить, тайга. Ну тайга має помирати, там 2-0, Arcane Bolt 3. А, так, до речі, за Амарченком теж підуть, окей, там пішов плазмафілд, ну але Амар теж помре. Тут ніяк. Ну от, Скай, в принципі, знаєш, такий герой, що може Юрагі прилетів сюди, Юрагі хоче що, померти? Так, він буде помирати. А куди, а на що, а щоб що? А хто сюди буде летіти? Варлок без ТП, Котл теж без ТП. В нього є капля спрацювала, він ОГ. Ну, Стома не забрали, все, дякую. Ну, це таке, типу, він не проти померти, пролетить з фул ресурсами, під регенечі Ніко Бейбі. Так, давай пояснюй, що зробив зараз МК, давай. Я не знаю, мені теж цікаво, він стояв на фул лайні фрифарму, відпочивав собі, ПТ ще не зібрав навіть. Ну і тут просто віха, мені подобається, як він це зробив, віжену ОГ там не було і спокійно. Проходить ЦК, там Ніко Бейбі, станчик, да, віха забрав тайгу, ну і на цьому класно все закінчилося для альянсів. Ну ось тобі ті альянси, які ти чекав, Роман. Ні, почекай. Сьома хвилина, от, Ніко Бейбі, Амар, і в мене чомусь не було видно анімації Містік Флеєра, але по хпшці воно було... В3-3, пішла душка, ясно, пішла. Оце, пішов чоловічий контент, нарешті. Те, заради чого ми тут зібралися, друзі, це те, щоб подивитися, як кіпають Амара, це воно. Ну, глянемо на OG, початок поки не такий класний. Візіємо забрати, так? Шкоди дуже багато, але ні, вирішують все-таки по тайгі пограти, там є класний захіл від Бізієма, мінус по Арамісу, ну і віху можна забирати. Ні, ще один болт, як же там величезна купа шкоди, пішла задувочка, Бізієм, смачно, плюс 400 ще. На топі, душать Юрагі, прилетає Бізієм, але в нього є блайнд, добре, мане собі, ну маленький левел ще в котла, маленький левел, як маленький, 8 хвилина, він 9, це окей, але немає ж соларбайнду, щоб якось спецповільнити героя. Ні, ну тут альянси прям, не знаю, оце можливо той момент, що ти сказав, так, ну в них новий гравець, так, давайте йому покажемо, що ми вміємо грати в доту, і якби поїхали, то якось щось роблять, і от Візагі на боті левел 6, майже Владмір, спушив в соло вежу, нетворсик в нього приємний, кращий, ніж МК, бо МК якби, ну МК сам в цьому винний, правильно? Так, ну тут, знаєш, боротьба в тому, що Котл та Віха, так? Стаманен в топі, сорі, Юрагі, ну, Бізієм хоче далі. Який ми смак... Самим лівим конем зачепив він там Інчу, мінус Інча. Кінь вбив козу. От. Типічна така, такий файт поза селом десь. Кінь вбив козу. Ну, кінь буває козу без реєстрації смс, будь ласка. А топ хочуть зламати OG, 1200 хп в тавера, ну і не так, щоб це зараз і станеться. Ну, знаєш, зараз віхає собі як збере Атос, я думаю для нього ця гра такими новими багами. Параміс, Містік Флеєр.
А, немає місця кар'єра. О, який голем, відмієш. Ти подивись, чи паличку по віхі, і віха буде, напевно, їх... Ні, добре, залишається. У нього хейст. Він біг, там пив бот, але це засейвало його. Окей. О, ну вони з големом тавер спушать, по ідеї. Ну, треба підсейвити тільки големчика. Голем гарний, голем гарний. Такий як, якого, Секіра, Секіра, оця гра. Так, Секіра, я теж, теж. Я не грав, але я бачив щось там цей, дуже схожий такий. Хаджбе ходить там робить. Такий. Так, Араміс, Міша, ну, Міша, давай, набереш. Ні, ну дивись, Скайя так офідити, я думаю, це може потім трошки так відгукнутися не дуже приємно. Тут Амар просто вирішив зробити тип-аут, то з одна секунда, дві-три. Але знову ж таки, це класно, так? Але Скайя їм є чому вбивати. Він потім в МК будуть якісь артефакти, Марсі просто його кине диспоузом і герой помре. Тому тут треба бути таке. У МК, знаєш, так дивишся на нього, у нього навіть ще й Orb of Corrosion немає. І найважливіше те, що продовжує фармити Олежа. Олежа Eternal Sadness просто фармить собі зараз до Грейдженого. Володьки, і все, потім у візажа буде величезна купа апхілу, і буде величезна купа шкоди, я думаю, що забирати якогось варлока вони повинні швидко. Так, так, згоден. Ніко Бейбі, як же він так розклався, тільки що круто, одна ілюзія всього-навсього вилізла. Ну, не пощастило, буває. Ну, везе тим, хто везе, правильно. Ну, тут поки везе ветер-3. Так, там всього одна, добре. Так, ветер-3 заходить тут в смоук, причому не всі біжать в смоках. Ну, альянси відчувають, що вони можуть піддушити, тут немає зараз. Ой, бать на ілюзію, оджі. Як це все погано виглядає, Котл найбільше нетворс в таверну. Не треба битися, тікайте, хлопці, то пекло. Міша просто посмертно намагається заварити віжен. Міша, добре, обзняв, можна помирати. В принципі, вард вбив, вже не так, якби соромно. Мінус 3 альянс. Я так розумію, там в кабінку Лода зайшов? Взяв, якби, різку і надавав по дупі, чи як? Напевно, пасок дійсно батьківський не вистачало. Паска батьківського, ну ось він, напевно, і з'явився. Що я хотів сказати по цьому файту? По цьому файту я хотів сказати, чого G просто не файтилися, а вони віддали все в ілюзію Ніко Бейбі. Який просто 300 IQ мув у Ніко Бейбі? Відправити зі своєю командою ілюзію, а самому піти фармити на бот. Ну просто, ну геній. Геній, якого не заслужено зараз хейт. Та-та-та, нуль ігор виграли, геній, якого не заслужено хейті, я тебе зрозумів. Так-так називається, ну? Окей, не буде. І тут насправді OG якось дуже так повелися на цю ілюзію, яку відправив ЦК. Ну що, і мультитірнет, я так правильно розумію? Ой, не його кур'єр, май бед. О, да, і мультитірнет, ну, в принципі, непогано. Найважливіший момент, що все-таки Котла вбили, знаєш, до початку файту він не зміг оце ніяк там коней загнати своїх там в тіло і так далі. Просто відразу помер, ну, дивимося. Але, так зараз буде ще гірше. Ветра-3 купить Атос, що в них є проти Атоса? Так, нічого. Ой, в них 5 нічого, вони не приходять далі. Ну реально, ну що, тут взагалі нуль ні спелів, нічого такого. Ну, типу, умовний Міша не засейвить. Абсолютно ніяк. Там врайтпак з'явився уже у візажа. Ну, до речі, з цим врайтпактом буде непогано. Ось я Атос, як ти сказав, армлет натискається зараз ще одні смаки, мені здається. Можна просто йти та-та-та. Спокійно. Треба. Це виходу немає у альянсі. Якщо ви зараз не піддушите, просто давати знову фармити Амару, давати знову фармити Юрагі, буде така собі справа. У Юрагі дуже все проблематично зараз. Капітал, дивимося, 4300, просто... Ну ТП в топ те було все. Дуже поганим. Міша, Кентавр дає віжен. Я не можу зрозуміти, чому в мене не видно... Ну, в мене через раз видно. Дякую. Що ти хочеш? Тут в грі по два Рошана з'являється. А ти хочеш, щоб анімацію спала було видно? Давай трошки, ти з такими дрібними проблемами своїми, давай в чергу. Тут по два Рошана спавниться, у нас є важливіші проблеми. Смоки від OG, до речі, Юрагі напад. Ну, можеш забрати віхо довольно-таки швидко на стака, вже посивочку Юрагі, оце вже приємно. Це плюс 500 золота на команду, навіть більше. Да, непогано, що там Fighter Cup? Мовчить. Fighter Cup. 230 XP насправді дало. Не так багато, але все одно приємно було брати вбити. Що це? Ну і в принципі чат там. Ми казали на початку серії цієї, що зараз стендін в альянсів от Eternal Sadness.
Це парубок з України, як вже от підказав мені Олександрович, що це Олег, так? Правильно? Так, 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 а я думав, ти з ким спілкуєшся, думав, що. Так я ж тобі... Я ж чую. Ну нічого, нічого, це нормально, нормально. Ми на сетапі. Олег, Олег, дійсно. Олег, який грав раніше на четвірці, зараз пересів в Альянс на трійці. Ну, в Альянсах можна на трійку пересісти. Ну так, я не, знаєш, не здивуюся, якщо він там через декілька місяців вже сяде на місце Ніко Бейбі. Та подивись, там вихід смотра. Декілька місяців, я думаю, що ще третя гра, якщо буде, і там Ніко Бейбі такий каже, Олег, ти нормальний чувак, давай. Фух, ти бачив Юрагі, до речі? Так, так. Воу. Це манки бізнес, мені здається, ця мавпочка померла прямо в повітрі. Ой, все поки сумно, дійсно, для Кирі команди OG, ну я не знаю, дивишся на цю гру і розумієш, що зараз хлопчиками для побиття стали OG. Ну вони намагаються якось так там відповідати, але у Альянс поки гра йде. І це, напевно, те, що ми чекали, ну хоча б, знаєш, ми чекали такої боротьби, яка з'явиться хоча б. Ну так, так, ні, нормально, нормально, насправді окей. Тут в OG їм треба два БКБ, і Котл теж робить насправді БКБшку. Що немаловажливо, і от з двома камешками їм треба спробувати побитися. Тому що якщо глянути, ну візаж, ну типу це фізика, ну але все одно, так, слеш магія, да? І основний демедж зараз дає, як не крути, це Скай. ЦК поки ми в файтах не бачили, в принципі таке, 50 на 50. От, хоча тут, в принципі, голем, банди і так далі, там ілюзії помруть. Сам ЦК без ілюзій, да, це як, ну, ну, як нага одна без ілюзій. Це ніби герой є, але його ефективність сильно менша. Араміс, ти подивись, требок, мінус, можна ще один зробити по Юрагі, він не вийде, це все, натискає ультимативну, класно, можна забрати Етернал Садниса, але там Містик Флеєр по Міші, і Міша відправляється в таверну. Мені здається, знову я забагато віддав. Сили. Ой, як же там Тайга? Та, і чого він помер? Там Амар вбив на боті з вбили Ніка Бебі. Тут що сказати? Респакт живий. Якщо респакт живий, там демеджа немає. Вони поставили арену, голем підійшов, дав один удар по візажу, з візажа злетіло 0 хп і все. Ой, Араміс просто 10 з 10, який молодець, знайшов його прямо на правильному дереві. І скільки він разів? Юрагін 0-3 вже. Не пішла на МК. Ну, мені здається, тут і герой такий, знаєш, був специфічний. Ми з тобою ще на початку здивувалися, чому саме МК, так? Так він для чого тепер це в топ зробив? Зараз я між грою запитаю його, на що він це зробив. Бо гра йому прям сильно... Типу, там видно було, що йому ніхто не допоможе, і, типу, він такий, ну, полечу в топ. Ну, і щоб що. Ну, і от все. Ну, OG зараз гра холд. На холд позиції вони чекають на Рошана. Ой, не на Рошана, на БКБ. От, буде БКБ в Амара, буде БКБ Бізієма, і от тоді вже можна спробувати зайти якось файт. Як мінімум, хоча б задоджити Скайя. Тому що от Атос, 3-0, це все класно, але в БКБ це не працює. Що у нас тут відбувається? Тайга зайшов поставити якийсь варт, ну і його тут за це убили. Подивись на цього скаженого тіні. Він просто бігає по всій мапі і починає з дагером, як то кажуть, тригерити всіх героїв команди OG. Міша? У нас, у Амара скоро. Давай, Міша. Така робота в тебе. Відчуваю біль цього варлока, відчуваю. Ти з тим варлоком, 345 мовспіду. Ти на палку стараєшся, старий дід. Спираєшся, поки добіжиш, кемп роздевардив, там вже то боці не прилетіли і... І все, і мінус. Важко таке грати, ну, звичайно. Альянси, як вони круто затискають, мені подобається. Вони починають піддушувати, піддушувати. Це, ну, це зрозуміло, що це їх пік для цього і створений. На початку гри, там десь до мідлейну вже продемонструвати свою повноцінну силу, але потім вже ж можна і, як то кажуть, скрізь землю провалитися з такими піками. Що, якщо дати Разору БКБ, дати Юрагі БКБ, який не збирає його, а збирає собі Орчат, цікаво. Він ніби, ні, він меч, з Мечслеєра стартанув. Мечслеєра, так. Ну, хоче трошки там багато магії, але та, я думаю. Хоча, знову ж таки, ну, ми треба якийсь артефакт і тоді купити БКБ. Він не може отак, типу... Ну, він прямо геть так, бідовий, геть голий, гляне. Але OG насправді теж непогано роблять. Мені здається, вони зараз розуміють, що там Рошан, ніхто на мапі не показується. І просто качаються, вони там топ розпушували, МК постійно сплітить цим. Primal Spring'ом, типу, можна розкайтити. І знову ж таки, давай моделюємо швиденько ситуацію.
Так, там Нікобеві забрали гіду, все чудово, класно, гей, поїхали. Заходять зараз до хайграунду Альянсу, да? Або намагаються, ну, для того, щоб їм позабирати зараз всі Т2, їм треба ходити разом. За весь цей час у G нафармить багато. Типу, перший Аегіс, мені здається, Альянси розміняють або фарм, або, ну, максимум 2 Т2. Да? І от вже під другий Аегіс, я думаю, OG легенько зможуть з ними файтитись. Плюс момент заходу на хайграунд до OG дуже важкий, дуже важкий. Банди, Котл. От два герої. Там ще є палка, є плазмафілд, і заходити прям реально важко. Там, до речі, Юракі зараз буде помирати. Ну, ні, він робить ТП, до речі. Ні, ой, Араміс, ну... Там вард стоїть стейків. Просто, Араміс відігрує в ці моменти десь з 10. Не встиг секунду, ой, не встиг секунду. Там навіть менше, ніж секунду. Там, до речі, Міша помирає на фронті і забрали віху. Це вже приємно, вони розмінялися і альянси прекрасно все роблять. Але а Міша дав голема, так? Так, дав голема. Так, від віхи такі помилки, вони зараз трішки позупиняють альянс, а це час для Амара, який дійсно може зробити потім флавер стак для своїх опонентів саме з тим, що в БКБ є. Рефрешер дуже скоро, ну як, майже. На 25-26, я думаю, рефрешер ми побачимо, якщо зараз OG переможуть в одному з файтів. Ну, я думаю, що 4 тисячі переваги на 20 хвилин це доволі таки небагато. Так, там є Aegis, там є Black Invar у Nikobaby, який реалізувати буде доволі таки важко. Ну подивимося, ти подиви, як вони захопили повністю територію, ліс. А OG хочуть дефати, бізієм прилетів на бот, форма в нього є. О, нічого, вони хочуть битися проти Гейгіса. Ого! Окей, там кого заходять? Ямка, Варлок в Глімері. Пішла арена від, від Макаки. Макака витягує звери. Ой, це не Макака. Сорі, це Марсі. Бійка пішла далі. Арена стоїть така більше захисна. Там банди. Ай, не долетіла. Трошки задувка від котла по бандах. Було непогано. Арена закінчилась від Юрагі. Юрагі відходить. Араміс, ти ж, як ти це робиш? Ти що, геній? Там Араміса тоснули діспозом, але чи б'ють його? Араміс. Весел на ньому. Підходить Амар. Араміс. Ну, Араміса доб'ють, поки це 2 в 1. Це розмін геть не в сторону OG. І кентавр стане кінча. BZM, БКБ, добре, добре. І що? Непогано закидають на хайграунд Nikobaby, але чи це хороша ідея? Амар на привізі тримає Nikobaby. Nikobaby відходить. Nikobaby навіть поки не тисне БКБшку. Добре, В3-3, ультимейта немає. І. Ну на тоненько. Хочуть і одні, і інші трохи більше навалитися, але бояться. Знаєш, що вирішило? Ось тут саме, в цій позиції кентавр стояв, відпочивав біля заходу на хайграунд в лісі. Кентавр дав стан по трьом героям. Він дав стан по Варлоку, по Марсі і, якщо не помиляюсь, сам по Амару. Так, вони стояли і все, він вирішив повністю файт. Хлопці стоять, майже секунду нічого не роблять, відпочивають. І не було шкоди, не було контролю, BZM не міг видати, скільки шкоди, аніж це зробив Віха і все. На цьому повністю ставиться крапка. Віха. Невже зараз Амар піде до кінця? Є БКБ, це мінус по Віхі, до речі, це вже круто. Ось вони повертають, так? Вони десь і програють купу золота. Але зразу ж таки повертають на таких дрібних кілах. А В3-3 міг би зупинитися це робити? Це просто його третя смерть в ряд. І якби, ну... Ну от Амар прийшов, і от глянь, просто пів персеверанса, бабах, і є. Нафіджено, я би сказав, плюс він в міду помер. Ну поки я не знаю, мені здається, там Юрагі в цій грі Тінік буде снитися, поки він все робить прям дуже чудово, постійно знаходить цього МК якимось нереально чуйкою якоюсь. Молодець на армісі. Багато кілів, скільки там МК? МК 0.5. Я думаю, він більшість кілів соло застапив. Так, там смок від OG, Котл біжить, є Аганім, кого знайдуть. Знайдуть інчу, але кіл інчі це така прохолодна штука, її ще треба вбити. Марсі, ну є весел насправді, є банди, інча форсує себе. Там просто покидалися інчою. Марсі? Розміняють Марсі. Nikobaby дуже швидко Тайго забирає. Ну тут і пішла атака зразу. Я думав, все-таки Віха нас дожене когось, але мені це в очах примарилось поки що. Альянси спокійно зробили мінус на четвірці і все, пішли ламати Т2 вежу. Це, напевно, зараз для них буде найскладніше завдання. Тому що BZM буде дефати проти котла, ну, заходити на хайграунд буде ще важче, а тут ви Т2 не можете забрати цілком. Хоча Eternal Sadness Кюраса може з'явитися доволі таки швидко.
Цікаво, що Нікобейб буде робити, бо зазвичай ти собі на ЦК хочеш Кіраса. В нього маловато просто. Ага, пішов файт, а як і закінчився, пішла арена. По візажу, візаж. Так, Ветратри має помирати, візажа теж лишається мало хп, пішла палка по ньому, мінус візаж. І це 2 в 1, а Мар Кілінг Спрі вже. Ну от, ну, ти, таймінг просто пів секунди, тільки була сформа, що Егіс завершив, все відразу, там палка, скакалка, це ще голим навіть є. Ой, чекай, кого там чіпляють? А, добре, армісти паут робить, і що в нас каже? 3500 XP, 1300 золота. Кайф. Сюди, так, і вже майже вони камбекнули те, що вони 25 минут просто давали альянсам змогу. Ну, я думаю, що для цього Віха, дуже сильно постарався Віха. 4 смерті поспіль, так, він дуже... Вже 5. Жадібно, так, 5. Дуже жадібно відіграє останні 10 хвилин. Ну і на цьому вони класно підловили таймінг. У Нікобейбі завершився Аєгіс. Нікобейбі стояв в кустах та в кущах, так, та дивився на те, як будуть бити Віху та Саднеса. Мішу заберуть, напевно. Олема не дає. Ну, Міша тепер знає, що там варт. Там стоїть, ну, не центріали далеко. Далеко. Ну і що, ну, от в цьому проблема, є Котел, ну, вбили вони Варлока, да, все класно, гарно, стрибнув під варт, що далі? Як далі заходити на хайграунд? В них немає особливо, типу, героя, який задайвить. Да, візажа може бути аганім, але коли? Типу, через років два? Тим більше, що він хоче доробити кірасу, купити шарт, і от, типу, як йому напасти? Все, Котел буде просто дефти базу до моменту, навіть коли оцей МК, в якого 9200, навіть коли МК вже камбекне в гру, да? І от тоді. Міша, ну, він зараз... вже потрішечки. Клаптик за клаптиком підбирається до позиції, Міша зараз девартить. Прекрасно повинен розуміти, що варди стоять. До речі, варто зазначити, у Бізієма з'являється Етеріал, а у Амара вже Сашкая, як я казав на початку, чекає такого білда, Сашкая там якийсь і Блекінбар. Ну, ось це, вони, напевно, зараз... OG смаканулися на варді. Ну, це типу шок, насправді. Його вбили на варді. Тайга, непогано, стрибає з дінка, Араміс, ну, там ферстав. Погано роблять OG, насправді, зараз. Поганий файт для них, не знаю, що зробили. Мішу вбили на варді, і він не задевардив просто ту точку, і вони смоканулись на цьому. Ну, таке собі. Хочу продовжувати файтитися. Атака пішла по візажу, пішла арена від МК, візаж під веселом чи ні? Не бачу купу негативних ефектів, візаж, мінус візаж. Даблкіл робить вже МК, 3-5 рахунок в нього. Амар, за ким біжить? Амар біжить за ЦК. Нікобейбі стан ловить в момент БКБшки. Нікобейбі. Немає як збити тебе БКБ. Добре, Амар, що піде далі. МК стрибає по деревах, а там трошки зліва. Бійка розділилася. Інча. Да, треба бігти за інчою. Це ще кіл, це ще експа, задувка. Оп. Гранатка пішла, інчу бачить, палка, ну, викинув з-під палки зараз інчу Котел, і 3 кіли в ряд. Чудовесенько. Ну там, до речі, вони не бачать зараз Віху, Віжена, а, ні, пінгує зараз Віха, до речі, майже вони піймали його, Бізієм, є БКБ, можна натискати його по вісі, є там іще Етеріал, але він кулдауні, ти подивись, пів обличчя, Араміс майже забрав Бізієма, Віха страждає, Віху будуть забирати, Орчит є по обличчю, там немає Блекінбара у Нікобейбі, його вже починає бити Амар, Юракі буде добувати Нікобейбі, Бізієм вже робить даблкіл, хоча ти дивись, Нікобейбі, як він манцить, але там весел. І це ще один мінус для OG, трипл кіл Бізієм. Файт продовжується, біжать далі за візажом, так само мінус візаж. Класичний чинфіт в пабі, всі його потіпали. Пішов тіпінг. Та, тіпінг? Непогано, пішов тіпінг, мас тіпінг. Ну і МК, в якого 0.5, зараз 4.5, в нього вже четвертий нетвор згорі, третій в команді і... Ну, якщо альянси з таким стартом, де вони ворожого кора просто пронизили, то та... Ну, ладно, тут насправді та, старт хороший, але що це змінює? OG нафідили, вони це прекрасно розуміють, старт вже в них не пішов, вони прекрасно знають, як грати в макро. Тим більше в них є Котел, який бігає, сплітить всю мапу, задуває, от скільки героїв, ну, ладно, тіні вбиває всю пачку зразу, і, в принципі, все, да? А тут Котел. І хто вбиває, хто фармить швидше, Котел чи Тіні? При тому, що Тіні 4, да? Ну і вони просто катають карту далі. Ну і В3-3, кількість смертей на ньому занадто багато. При тому, в деякі моменти, коли не варто було це робити, непогано. Ну, Араміс поки відігрує цю гру прям нереально чудово.
Приємно, приємно. Це хлопчина дійсно претендент на перемогу на TI. В цьому складі Альянса претенденти чи ні? Ні, я маю на увазі саме правильно Арамісі. Він може і в соло виграти. Йому не потрібна така команда. Так, ну, до речі, те, що я їй казав, віха буде крутезний так до певної хвилини, до початку мідгейму якось, так. Але зараз він вже втрачає свої ось ці здібності. Ті суперпотужного демедж-ділера, який буде вбивати корів, ну, поки може вбивати там так якогось варлока, і Бізєма, котрий не встигає натиснути блекінбар. Ось. Тут що? У Юрагі, вибач, я там тебе буду зараз по карті так перекидувати, у Юрагі, до речі, Мантастайл з'являється, вирішує відмовитись повністю від блекінбара. У нас Манкі Кін, це, напевно, таке для мене... Ну, в цьому можна зрозуміти МК. Тому що він майже не з'являється в файтах на очах у альянсів. Це, напевно, так виглядає круто, як знову ж таки по макро геймінгу. Він повністю по мапі рухається, як йому хочеться, як йому, до речі, і дозволяє Рамість, тому що цей хлопчина не дає жити МК. Що, будуть чи смоки натискати альянс? Це доволі таки непогано. Рошан вже з'явився, там вже є Аганім Шарт, і для цього потрібно боротися. Я думаю, отже, віддавати просто так Рошана ні в якому разі не будуть. Класний скан. А це скан був від альянсів, вибачте. Ні, це від Уджі скан. Все-таки ідеально. Хлопці все розуміють. Підходять під хайграунд, Арамість стрибає, з нього рвілиться смок, окей, викидає він варлока. Варлок, не встигне дати ні бандів, ні голома. Варлок байбекається, розуміє, що хоче притиснути кнопки далі. Тіні, супер, лоу хп, задувка, форсує тіні, досі живе, треба вбити якось респак, Тамар під БКБшкою, біжить за скаєм, скай. Скай помирає, Бізієм добив його по відчуттях гранатою, Марсі стрибає вперед, бачить інчу, бачить візажа і вирішує, що треба бігти за візажом. Через 4 секунди може стрибнути Тайгар. Яка палка по двох, мати Василева, непогано. Ніко бейвітись на БКБ для того, щоб засейвитись. Тайга хоче кинути когось, кидає поки візажа. Візажик, скоріш за все, помре. Амара тосить під Т4. Амар. Ой-ой-ой. Непоганий плазмафілд. Т4, Амар, друга гра в ряд. Ти ж знаєш, так, що це Т4? Окей. О, дужечка в чат, дужечка в чат. Смачно. Чат, дужечку в чат. Що, ми гірше чи що? Дужечку, так. Ви що, гірше, ніж Амар? Так, чат, всі дужечку в чат. Це, звичайно, затримку в 5 хвилин, але хто не натиснув дужечку в чат, ну, відлучені від церкви, все, давайте. Так. Там, до речі, Team Vibe, команда Альянс просто відлітає від Амара. І компанія OG феноменально проводить цей файт. Знаєш, що я тільки запомітив? Арену МК, котра стояла десь, ну знаєш, так вийшла в магазин чисто за хлібом, там десь в кущах стояла, де всі хлопці боролися в метрах 10 від МК, а той сидить собі на дереві. Та відпочиває. Тут, до речі, немає блекінбара, ось це цей мінус, те, що Юрак і собі його не придбав, але ти подивись, як тобі сказати мінус. Захілили. Йому, чей, я так собі розумію, блаторно вистачає. Да й все. Так, ну, я думаю, на цьому можна поставити крапочку. Знаєш, так, я все-таки вірив до останнього, що серйозно? Зараз Альянс... Серйозно? Да. Реально вірив? Ну. Ну хотіли, знаєш, ну не розчаровуйся, ну нічого страшного, буває. Так, ну, перестань. Добре. Та ти дивився до цього ігри якийсь альянс? Я дивився, так. Я б дивився і сумував. Дивився і сумував. Найбільше сумує зараз LCR. Він коментував всі ігри альянсів, от і зараз через те, що елінується, не коментує альянсів. От одна з улюблених його європейських команд. Так само він вболівав за них, вболівав особливо, він фанат. Ніко Бейбі, але Михайло, якщо ти тут, можливо, дивишся цю трансляцію. Ніко старався і старається досі, от бігає тим коником. Поки не йде. МК. Ну, ультимативно, до речі, забере він. Довго чекав, до речі. Ніко Бейбі натиснув БКБ, біжить до бази, БКБ зараз завершиться, форстав, Ніко Бейбі. БКБ, він не міг його форснути. Марсі стрибає на хайграунд, просто добиває зараз Ніко, мінус інча, мінус Ніко. Померла так само Марсі, тримають на місці Араміса. Забігає Амар просто біжить за Разор Бритвенко. Добуває Ская, добуває так само Візажа, ну і... Ще один тімвайп. Буде дужечка. Ще один тімвайп, і це мені здається, Амар.
А, я думав, зараз мантію знову будуть. Не буде. Я теж. А він додав собі до хіпаю. Так, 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 я ж власне. Так, все, зрозумів. Він хоче, хоче, хоче. Манті. Ну, знаєш, манті — це не так образливо. Як в Китаї тоді гравці урни of Shadows склали на фонтан. Це вже неприємно. Що більш образливо, мантія перед фонтаном чи дужечка в чада? Ну, зараз, дійсно, у нас, я думаю, що альянси, ну, я не знаю. Ну, класно, класно розпочинали. Знаєш, я все-таки сумую за тим часом, коли вони бігали в лісі Оджи, так, починали там душити Юрагі біднесеньку, який просто терпів. Ну, і тут так швидко все закінчується. І... 0-5 гра, 0-5 була БМК. Угу. А зараз 7-5, ну так от. Зато у Віхи була гра 16-1, а потім, ні, там була 13-1, що а потім 16-9. Юрагі зараз просто на якісь нереальні реакції за Silence в тіні, який стрибнув тоснути його. Це непогано зайшов беклайн, вбив Варлока, мінус 2 сапорти зараз є в OG. Виганяють всіх з арени, Бізієм там накидує якісь свої неприємні спели по візажу, візаж, стоїть, звичайно. А респакт помирає мінус візаж, поки 2 в 2. Ну, Котлен не буде відпускати, є Solarbind, далі за ЦК. До речі, ЦК максимально сповільнений, з тому в спіду, мінімально. House of Knight під веселом, здуло його, інча пейбек. У нас два герої зараз лишилося в альянсі. Спробують, спробують? Ні. Ну, тут посплітять, але... Як ти думаєш, будуть писати GG? О, Амар! Давай, GG, все. Дякую, Амар, тобі за цю... Класну гру. Ні, ну він молодець, дійсно. Його душили на початку, і він просто зі своєю командою підзібрався, так? І ось гарно і чітко вони довели цю справу до логічного завершення. Альянс, ми дякуємо за прекрасну Best of 3, Best of 2 серію. Вони дійсно виглядали непогано на початку, але потім різко все змінили.